Святковий настрій, посмішки, вишиванки і віра у перемогу. Саме у ці шати добра увібралась Одеса 24 серпня. Кожен, незважаючи на тривожні дні, прийшов сюди, аби привітати любу країну та висловити підтримку нашим захисникам. І вже традиційно у міському саду Військово-морські сили Збройних сил України вітали містян з днем, який за роки війни став буквально святим. Свято. Хочеться побажати сім'ям, щоб вони називали наших захисників. І хотілося б, щоб люди побільше одягали національну одежу сьогодні. Саме сьогодні. Ну, сьогодні також було трошки тривожно виходити, знаючи наших сусідів. Але хотілося підтримати Україну, нашу державу з її незалежністю. Хотілося, щоб вона і далі була незалежна. Щоб ми вигнали цього ворога з нашої держави. Хотілося б також подякувати Збройним силам України за те, що вони нас захищають кожен день. І підтримати якось народ, щоб вони не падали духом. Центр військово-музичного мистецтва ВМС Збройних сил України є візитною карткою ВМС. Він завжди забезпечує всі заходи Національного флоту, візити офіційних осіб, урядових та військових делегацій, різноманітних урочистостей, ритуалів. З початком повномасштабної війни артисти, музиканти, вокалісти і танцюристи балету підіймають бойовий дух у військових підрозділах та беруть участь у фестивалі «Підтримай своїх». Саме на їх виступи зазвичай приходять помилуватися цілими родинами. Щиро вітаю всіх одеситів з цим значним нашим святом незалежності України, нашої держави, за яку ми вболіваємо душею, для якої ми живемо, стараємось, працюємо. Хочу побажати усім усього найкращого, здоров'я, міцного, флотського. Слава Україні! Перемога буде за нами! Військовослужбовці зізналися, що працюють і у будні, і в свята, адже саме це і є специфікою їхньої роботи – дарувати радість і втіху іншим, навіть тоді, коли в самих є свої особисті приводи для радості. Незважаючи на те, що сьогодні вся Україна святкує свято Дня Незалежності, наш колектив «Центр військово-музичного мистецтва» працює всі ці дні в напруженому режимі, я би так сказала. І сьогодні так співпало, що в нашого начальника центру день народження, з чим ми його безмежно вітаємо, творчої наснаги, здоров'я і всього найкращого і найближчої перемоги. Артисти і музиканти виконали на загал найбільш відомі свої композиції, номери і пісні, як класичного, так і сучасного естрадного жанру, на патріотичну тему. Музика, кажуть містяни, це також міцна зброя, що допомагає не згасати навіть у найтемніші, здавалося б, часи. Можливість святкувати і бути вільними, бути незалежними, мабуть, завдяки цьому, щоб показати дітям, що це те, на що вони мають право, що вони мають плекати і цінувати. Якщо людині тривожно і хочеться щось змінити, можна змінити те, що в твоїх руках. Ми не можемо вплинути на глобальні ситуації, ми не можемо вплинути на жаль, окремо на хід війни, так, чи на пришвидшити перемогу, якої ми дуже хочемо. Але ми можемо робити маленькі речі, які будуть пришвидшувати і допомагати дійти до перемоги якнайшвидше.